Держдепартамент США ще раз підтвердив публічно, вважає Федеральну службу безпеки Росії винною в отруєнні опозиціонера Олексія Навального нервово-паралітичною речовиною «Новічок». Про це в американській установі заявили виданню «Гіл». Теорії змови, які одна за одною висуває адміністрація Путіна, це просто намагання відволікти увагу, наголошують посадовці у Вашингтоні. Багато запитань до Кремля і в європейців. Комісія парламентської асамблеї Ради Європи з юридичних питань проведе 19 січня спеціальне засідання, де говоритимуть про отруєння Навального. Потреба виникла після публікації результатів розслідування групи міжнародних експертів «Bellingcat». На засідання запросили представників влади Росії та самого Навального.